Члени постійної депутатської комісії обласної ради з питань бюджету розглядають черговий проєкт змін до головного фінансового документу краю. Привід приємний. До статті видатків додалися ще кілька десятків мільйонів гривень з державної скарбниці. Зокрема, понад 48 мільйонів гривень на різницю в тарифах, 3 мільйони 800 тисяч гривень на компенсації в зоні ризику атомної електростанції. І не тільки. Остання субвенція – це для будівництва житла для сімей загиблих в зоні АТО – 4,7 мільйона гривень. Розподіл даної субвенції здійснює Департамент соціального захисту, виходячи із кількості зареєстрованих таких сімей на обліку на поліпшення житлових умов, виходячи із вартості, посередкової вартості житла в Хмельницькій області та відповідно до норм житла на певну сім'ю. Перевиконання бюджету краю на 253 мільйони гривень у першому півріччі відбулося здебільшого в містах обласного значення. Для обласної скарбниці з цих грошей залишається лише 25 мільйонів. За попередніми планами, левову частку суми мають витратити на медицину. Передбачити можливість безоплатного забезпечення медикаментами хоча б так званих наших реанімаціях. На першим найскладнішим є перший день, тому буду пробувати в наших обласних закладах. Це 1 666 000 гривень до кінця року пробувати, щоб забезпечити медикаментами і пом'якшити витрати людей на ці цілі. Немаловажним є питання забезпечення гемодіалізом. Курсова різниця велика, сьогодні 1 000 000 гривень виділяється на ці цілі. І ще один пріоритет – енергоощадження. Єдиним шляхом для збалансування бюджету і для вирішення першочергових проблем – це зменшення видатків, ефективне витрачання коштів на енергоносії. Тому, де можливо, визначаємо кошти для лічильників, де можливо, на переведення на альтернативні види опалення, котельні. Це стосується соціального захисту. Там у нас люди перебувають цілодобово, і ми мусимо забезпечити комфортні умови проживання. Наразі проєкт змін до бюджету області аналізують у постійних депутатських комісіях. Остаточне рішення буде прийнято 20 серпня. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.